Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Російські фури знову їдуть через Україну. Перед цим у Москві відкрили кордони для наших вантажівок. Тепер проблем із транзитом немає, звітують в уряді. Однак українські активісти вже пообіцяли нові блокади. Люди обурені рішенням Кабінету міністрів. Крім того, уряд зобов'язав Національну поліцію гарантувати безпечний рух російським фурам. А це може спричинити конфлікти між захисниками і учасниками блокади, переконані активісти. Водночас чиновники пояснюють своє рішення так – Україна має керуватися міжнародним законодавством. Цього року вперше 26 лютого будуть відзначати як День супротиву кримсько-татарського народу проти російської анексії півострова. Саме в цей день 2 роки тому активісти вийшли на мітинг за територіальну цілісність України. Організаторів тієї акції протесту вже 2 роки судить самопроголошена кримська влада, що робить Україна задля деокупації півострова та порятунку своїх патріотів далі. Репресії кримсько-татарського народу на території окупованого півострова сьогодні жорсткіші, ніж за радянських часів. Про це кажуть працівники міжнародних правозахисних організацій. 26 лютого минає 2 роки від велолюдного мітингу кримських татар на підтримку територіальної цілісності України. Тоді акція під Верховною Радою Криму переросла в сутички з проросійськими силами, внаслідок яких від отриманих травм загинули 2 людей. 6 членів Меджлісу вже після окупації були заарештовані за звинуваченням у ненавмисному вбивстві та організації масових заворушень. Суд над ними триває і досі, проте українські правозахисники кажуть, дії російської Феміди суперечать усім міжнародним нормам. У Росії нет никакого права, тем более у кримських так называемых властей, судить наших граждан за те действия, которые были проведены до момента даже оккупации. Это запрещает как законодательство Украины, как международные акты, конвенции и источники международного права, также это запрещает и законодательство Российской Федерации. Адвокат кримських активістів Микола Полозов певен, звинувачення повністю сфабриковані. А сам судовий процес, так само, як і судилище над Надією Савченко, несе лише політичний характер. Справу 26 лютого російський правозахисник називає не інакше, як сучасний геноцид корінного населення півострова. Це совершенно предвзяте отношение. На мой взгляд, это продолжение традиций не только российского правосудия в самом плохом смысле этого слова, но и советского, прежде всего, сталинских репрессивных процессов. Українські ж правозахисники вже направили звернення до ПАРЄ та Ради Європи з прав людини, щоб ті оцінили дії Кремля на півострові. А народні депутати України поспішили запевнити, робитимуть усе можливе, аби покарати винних в репресіях і повернути Крим під контроль України. Тим часом 26 лютого офіційно визнали днем боротьби кримсько-татарського народу з окупацією півострова. Спрощення процесу реєстрації має полегшити ведення бізнесу в Україні, а отже і забезпечити надходження іноземних інвестицій. Бізнес і нерухомість уже можна зареєструвати онлайн самостійно або звернувшись до приватного нотаріуса. У Мін'юсті запевнили, реформа триватиме, про покращення яких ще варто чекати далі у сюжеті. Іноземний бізнес не хоче заходити до України через незахищеність інвестицій, відсутність дерегуляції, бюрократію та корупцію. Головні бар'єри для ведення бізнесу в Україні на першому місці все ж таки корупція, на другому місці верховенство права, тобто захист, якщо компанія інвестує щось в Україні, питання, щоб ця інвестиція була захищена, а третє просто питання дерегуляції бюрократії. У Міністерстві юстиції заявили, найкращий формат спілкування бізнесу із чиновництвом – відсутність особистого контакту. І відзвітували, задля результату ліквідували Державну реєстраційну службу. Натомість передали повноваження з оформлення бізнесу і нерухомості на місця разом із прибутками в 1 мільярд гривень. Про те, що ми демонополізували сферу реєстрації бізнесу і нерухомості, ми передали ці функції місцевим органам влади. Розуміючи, що не всі місцеві органи влади готові якісно надавати такі послуги, це теж є об'єктивність. Хоча разом з послугами ми передали 1 мільярд гривень коштів до їхніх бюджетів. Повноваження
зауваження щодо надання реєстраційних послуг отримали і українські нотаріуси. На сьогодні 7 тисяч з них уже працюють у цьому напрямі. Також в цю роботу можуть долучитися державні та комунальні компанії після отримання відповідної акредитації. Урядовці впевнені, така демонополізація має повністю унеможливити корупційну складову з процесу реєстрації бізнесу або нерухомості. Ми дали можливість альтернативним суб'єктам з приватного сектору, а саме приватним нотаріусам, надавати повний спектр реєстраційних послуг. І зараз 7 тисяч нотаріусів включилися повноцінно в конкурентний ринок у наданні послуг по реєстрації бізнесу і нерухомості. Крім нотаріусів, так само є можливість створювати акредитованих суб'єктів, поки що це державні або комунальні компанії, які можуть так само створювати сервісні центри і надавати послуги по реєстрації бізнесу і нерухомості громадянам і підприємцям. Безкоштовним онлайн-сервісом для бізнесу вже скористалися 2 мільйони українців. Ще 350 тисяч громадян платною послугою з реєстрації компаній. Отримати відповідні документи, не контактуючи з державним чиновником, сервіс дозволяє лише за 24 години. У найближчому майбутньому в онлайн-режимі можливо стане заміна учасників, керівника та навіть статуту компанії. Нові російські втрати в Сирії кількох офіцерів Збройних сил Федерації повстанці підірвали на військовій базі поблизу Латакії. За даними волонтерських організацій, інцидент стався ще 21 лютого та в Дамаску чекали на офіційне підтвердження інформації. Москва жодних коментарів про своїх поранених громадян так і не дала. Тим часом у Туреччині президент Реджеп Тайєп Ердоган різко розкритикував мирну угоду, яка передбачає припинення вогню у Сирії у ніч на 27 лютого. Мовляв, справжнього перемир'я країна не дочекається. Домовленість не більше, ніж реверанс Дамаска в бік західного світу, а Башар Асад просто заробляє собі політичні бали, заявив Ердоган. Примітно, що сам сирійський лідер ніяк не прокоментував ситуацію, за нього попіклувалися російські колеги, які звинуватили Анкару і союзників у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі та прагнені до війни. Ми безумовно підтримуємо режим припинення вогню, та нас непокоїть те, що режим Асада зберігається. А між іншим, на совісті сирійського президента понад 500 000 смертей мирних жителів, і невідомо, яка доля спіткає опозицію. Президент Росії і Сполучених Штатів одобрили спільну ініціативу по прекращенню бойових дій в Сирії. Стали роздаватися голоса, в тому числі і із столиць союзників США, да, і із самого Вашингтона, які стали підвергати сумніву життєздатність цієї домовленості. Ми відкровенно хочемо сказати, що в цих голосах звучить стремлення і призиви к війні, а не к миру. Іспанія отримує новий уряд. Цього разу коаліцію формуватимуть соціалісти та центристи. Угоду про формування, цитую, реформістського та прогресивного кабміну вже підписали лідери обох політсил. Найімовірнішим кандидатом у крісло прем'єр-міністра називають соціаліста Педро Санчеса. Щоправда, для цього голосів коаліціянтів замало. Тож нині за кожен голос у парламенті розгорнулася чинна відкрита боротьба. Поки що про владі Народна партія та Подемос уже заявили, коаліцію не підтримують. Голосування за нового прем'єра заплановане на початок березня. Наша коаліційна угода відкрита, і ми радо приймемо до наших лав як ліві, так і праві сили, аби разом почати нову еру в історії нашої країни. Але передусім Іспанія має отримати новий уряд. Крим – це Україна. ЮНЕСКО не визнала Херсонес частиною російської культурної спадщини. Про це під час телемосту «Москва-Париж» повідомила постійний представник Росії при ЮНЕСКО Елеонора Мітрофанова. Адже ООН разом із усіма підрозділами дотримується позиції, що Крим незаконно окупували. Поки в міжнародно-правовому контексті півострів український. Усі культурні надбання на його території не можуть належати державі Росії. Нагадаю, 1 серпня 2015-го Володимир Путін вирішив внести Херсонес до списку культурної спадщини народів Росії. Наступного дня в українському Мінкульті заявили, рішення Кремля не мають юридичної сили. На цьому ставимо крапку. Бажаю продуктивного завершення робочого дня і гарного настрою. До зустрічі!